Розпочну знову ж таки спочатку, як все розпочиналося. Коли супостат ударив по Кременчуці і вивів з ладу Кременчуцьку ТЕЦ, постало питання, як буде проводитися опалювальний сезон 22-23 у місті Кременчуці. Тоді оперативно було створено і комісію на обласному рівні, і на державному рівні. В кінці кінців синергія зусиль як уряду, обласної влади, це рада та військова адміністрація, міста Кременчука, інших установ, народних депутатів об'єдналися, були виділені кошти, було рішення уряду щодо прийняття цієї Кременчуцької ТЕС, верніше, якоїсь її частини, бо не можна назвати це всім майновим комплексом, там не все наше майно, на баланс обласної ради. А оператором цьому процесу виступало Полтава Теплоенерго. Ми провели всі разом опалювальний сезон в місті Кременчуці, а ось коли дійшла справа до наступного опалювального сезону, 23-24, одна структура Нафтогазу, Нафтогаз Трейдинг, вона висунула умову, що якщо обласне комунальне підприємство Полтава Теплоенерго візьме на себе борг 1,3 мільярда, який був створений ще до нас, тоді з нами підпишуть договір. Якщо не візьме, то договору не підписано було, і всі ви знаєте, оце відключення гарячої води в Полтаві, якраз це був такий процес, скажімо так, виховної можливо роботи, чому ми не підписуємо і не беремо на себе цей борг. Ми оперативно зустрілися із керівництвом і Нафтогазу, і Нафтогазтрейдингу разом із головою, начальником військової адміністрації, проговорили кожен свої сторони, свої аргументи. І дійшли до висновку, що потрібно звертатися до уряду, тому що ми не збираємося визнавати не наш борг частиною, скажімо так, обласного боргу в подальшому. Це колосальна сума – 1,3 мільярди гривень. Ми до нього не причетні. Ми свою функцію виконали. Ми підставили плече містянам Кременчука. Ми дофінансували реконструкцію певних будівель на цій Кременчуцькій ТЕЦ. І тут ми ще зобов'язані брати на себе борг. Так, да, вони кажуть, ми не будемо з вас його вимагати, ви його реструктуризуєте на якийсь період, але це не міняє суті. Ми до цього боргу? Ні, до чого. І ми його не брали ще у році 2022, коли, власне, і бралася на баланс обласного бюджету чи обласної ради це майно. Таким чином, відповідно до цього рішення, ми звертаємося до уряду, як структури, яка потім визначить напрямок, хто цим буде займатися, і просимо взяти це на державний баланс. Чого? Що за правки? Тому що в нас було перемовини і з Міністерством оборони, з іншими структурами, щоб вони взяли на себе цю функцію, але фактично рішення буде прийнято десь через місяць, і для того, щоб не переробляти знову рішення, не проводити сесії, ми не конкретизуємо, а просто узагальнюємо формулювання щодо уряду, який в подальшому визначить, хто буде власником уже цього майна і хто буде оператором цього боргу.